Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Минула доба в зоні проведення антитерористичної операції відзначилася зменшенням кількості обстрілів українських позицій. Про це повідомили у прес-центрі штабу антитерористичної операції. Агресори здебільшого застосовували стрілецьку зброю і гранатомети. Та на деяких... І все ж найбільш неспокійно наприкінці доби було на Луганському напрямку. Тут бойовики двічі з великокаліберних кулеметів вели вогонь по наших опорних пунктах неподалік станиці Луганської, а укріплення у селищі Щастя обстріляли із зенітної установки. Крім того, ввечері бандити майже годину з мінометів калібру 82 мм та гранатометів били по українських укріпленнях у районі Кримського. У відповідь сили АТО накрили бойовиків щільним вогнем із гранатометів. На Приморському напрямку під гранатометний вогонь потрапили опорні пункти у Талаківці і Водяному. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 15 разів порушили перемир'я. В результаті обстрілу один наш військовий отримав поранення, один український воїн загинув внаслідок підриву на невідомому вибуховому пристрої неподалік селища Піски. Черговий доказ присутності російських військ на сході України знайшли військові на Луганському напрямку. 27-й гранатомет, який знаходиться на вооруженні в російській армії, у нас таке на озброєння не застосовувалось. Позавчора були обстріляні в позиції в моєї роти, внаслідок чого два бійця отримали поранення. РПГ-27 «Таволга» – це потужний протитанковий гранатомет, який мають на озброєнні тільки Росія та Йорданія. Дальність його 200 метрів. Вага до 8 кілограм, поражаються танки до 500, до скільки міліметрів? До 500 міліметрів броні. Броня, да, 500 міліметрів. 500 міліметрів. Що? От таким нас зараз нам стріляють по окопам. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Військовим у зоні АТО підвищили доплати за виконання завдань на першій та другій лініях оборони. Про це сьогодні на брифінгу сказав речник Міноборони Максим Праута. За його словами, наказ про доплати вже підписав міністр оборони України Степан Полторак. Наголошується, що нові доплати військові отримуватимуть із вересня поточного року. Відповідно до наказу, доплата особовому складу, який виконує завдання на першій лінії оборони, збільшена до 10 тисяч гривень на місяць, на другій лінії – до 4,5 тисяч гривень. Також наказом на 15-20% підвищено грошове утримання рядового, сержантського і старшинського складу, високомобільних десантних військ та морської піхоти. Нагадаємо, наприкінці травня у Генштабі ЗСУ розповіли про підвищення зарплат контрактникам в АТО. У відомстві відзначили, що завдяки збільшенню у поточному році надбавок за участь в АТО до 7,5 тисяч гривень наші бійці на першій лінії бойового зіткнення отримують в середньому понад 16 тисяч гривень. До інших тем та подій. Через брак коштів ходив пляжем та крав особисті речі відпочивальників. У Миколаєві затримали пляжного злодія. 35-річний чоловік свою провину вже визнав. До Заводського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що громадяни затримали грабіжника. Правоохоронці прибули на виклик та побачили групу людей, які утримують невідомого чоловіка. Як з'ясувалося, останні декілька хвилин тому, перебуваючи на пляжі в мікрорайоні Намив, заволодів речам 15-річного хлопця. Вони якраз відпочивали хлопці на пляжі, вони схватили у них сумку і почали вбігати. Я сказала бармену, бармен побіжав за ним. И мы уже его общими силами задержали. У него был рюкзак черного цвета, и оттуда выпал телефон. Правопорушником виявився раніше судимий за майнові злочини житель міста Первомайська. Неповнолітній залишив без нагляду свої речі та пішов до водойми купатись. Цим і скористався ймовірний злочинець. Схопивши рюкзак молодика, він почав тікати, але вже за миль був затриманий небайдужими громадянами, які стали випадковими свідками пограбування. Що лежав рюкзаком, кого не було, підійшов, взяв. Тому вже уходився, не почали мені кричати вслід, а почав вбігати. Що в рюкзаках, в сумках? Ну, там речі, телефони, речі не брав, брав того телефону. Или деньги там, якщо були які. Під час досудового слідства була доведена причетність затриманого до ще одного злочину – крадіжка, яку він декількома днями раніше вчинив на тому ж пляжі мікрорайону Намив. Тоді його жертвою стала 14-річна дівчина, у якої він поцупив мобільний телефон.
За узгодженням з органами прокуратури, зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка» та частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Наразі за даним фактом триває досудове слідство, встановлюється причетність чоловіка до вчинення інших злочинів. Майно потерпілого вилучено та повернуто власникові. Запобіжний захід обирається. Чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. Світлана Кольосова, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А от у сусідній Одеській області на околиці селища Цебриково четверо молодиків з гранатами вчинили напад на співробітників управління захисту економіки Нацполіції та відібрали у них службовий автомобіль. Як повідомляє прес-служба поліції, виклик надійшов близько 5:30 ранку. Правоохоронці проводили оперативні заходи з протидії контрабандного переміщення вантажів, коли їх зупинили на дорозі дівчата і попросили допомоги. До них чіплялися молоді люди. Правоохоронці зробили зауваження порушникам спокою, а ті витягли гранату і кинули її в салон машини. Поліцейські з дівчатами відійшли на безпечну відстань від автівки, а зловмисники тим часом сіли в свій автомобіль та поїхали. Сразу же по тревоге был поднят личный состав гарнизона, введен оперативный план «Перехват», проводились неотложные следственно-оперативные мероприятия. Особи зловмисників встановили і затримали. Ними виявилось четверо жителів Одеської області. На момент скоєння правопорушення всі вони перебували у стані алкогольного сп'яніння. Граната бойова чи учебна? Бойова. Чого не взорвалась? Кличку не тягнув. Ти її витащив взагалі? Вытащил кого? Чеку? Гранату. Ну что? Зачем? Зачем гранату вытащил? Что было? Викрадений службовий автомобіль вже знайдений. У правопорушників вилучили дві гранати. Зловмисники відповідатимуть за статтями Карного кодексу України, загроза або насильство відносно працівника правоохоронного органу та незаконне поводження з вогнепальною зброєю. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські медики закликають городян вакцинувати дітлахів від кору, адже щодня в Україні реєструють все нові випадки захворювань. Кір – це гостре інфекційне захворювання, що зустрічається головним чином у дітей. Нерідко це захворювання протікає дуже важко і має ускладнення. Щоб захистити дітей від таких наслідків кору, необхідно вчасно прийняти запобіжні та лікувальні заходи, а саме вакцинувати дітлахів. В лікувальних закладах Миколаєва станом на 9 серпня 2017 року наявні 3678 доз безкоштовної вакцини «Пріорікс» для щеплення проти кору, краснухи та епідемічного паротиту у віці 1 та 6 років. Основні симптоми кору – підвищення температури і нежить, сухий кашель, в ряді випадків кон'юктивіт. Характерний для хвороби висип з'являється не відразу, а лише через кілька днів. Спочатку на щоках, за вухами і на обличчі, а потім по всьому тілу. Враховуючи несприятливу епідемічну ситуацію по кору в Україні, управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради звертається до всіх медичних працівників та батьків з проханням відповідально поставитися до того, що питання вакцинації дітей проти кору на сьогоднішній день в місті стало нагально важливим. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулась презентація електронного квитка для проїзду в громадському транспорті. Автоматизовану систему обліку оплати проїзду ще у січні ухвалили депутати Верховної Ради, тож за кілька місяців безготівкові квитки мають стати доступними і жителям міста Корабелів. Своє бачення електронного квитка представникам ЗМІ, депутатам і активістам презентували 7 компаній. Подібний сервіс покликаний не лише спростити проїзд громадян у комунальному транспорті, але й заощадити кошти. Це створення системи, в якій буде можливість мати електронну картку квиток або картка містянина для людей, які будуть нею користуватися, а також квиток за часом. Одна година, один день, один місяць. Для того, щоб нею могли користуватися гості міста та люди, які не так часто користуються квитком, для того, щоб мати його в електронному вигляді. Серед компаній, які презентували місту свої послуги, було товариство з обмеженою відповідальністю «ЛОТ». Воно вже співпрацює з Тернополем, Житомиром та Львовом. В перший місяць після установки устаткування в Тернополі прибуток компаній-перевізників виріс на 26%. А от львів'яни вже через два тижні повідомили про зростання прибутків на 20-30%. Раніше кондуктора вони воровали средства, а зараз все відчитується, кожен У
Автоматизована система оплати проїзду дозволяє розраховуватися спеціальною транспортною карткою, а деякі фірми пропонують здійснювати цю послугу і посередництвом звичайної банківської. Щоб стати власником транспортної картки, достатньо її придбати. В даному випадку автомат настроєний на 20 гривень. Ви скармлюєте йому 20 гривень, в ответ получаєте карточку. Перша, звичайно, з трудом видається. Получаєте карточку. На карточке, как правило, залоговая сумма. После этого вы карточкой можете пользоваться. Для примера стоит автомат. Вы кладете вот сюда внучью карту, получаете информацию. На карте 20 гривен. Хочу пополнить карту на 3 гривен. Я пополнил. После того, как я карту убрал, он меня спрашивает, печатать чек, не печатать. Хочу получить чек. Щоб обладнати миколаївський пасажирський транспорт подібними системами безготівкового розрахунку за проїзд, знадобиться від 2 місяців до півроку, а ще приблизно 8 мільйонів гривень. Принаймні, стільки коштувала ця послуга Тернополю. А сьогоднішня презентація – лише початок запровадження електронного квитка у місті. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Чергової поразки зазнав МФК «Миколаїв-2». На власному полі підопічні В'ячеслава Мазараті поступилися команді «Реал Фарма». Молоді корабели потроху звикають до поразок. Не допомагає солідне підсилення з першої команди. Хоча в поєдинку проти одеської «Реал Фарми» «Миколаїв-2» не виглядав зовсім безнадійно. На початку матчу непоганий момент мав Покоми, бив поворотах Студенко. Щоправда, кілька разів вступав у гру і Роман Чумак. На 37-й хвилині Захарченко вивів гостей вперед. Заміни Мазараті не допомогли. Одразу по перерві на 47-й хвилині Сула відправив футболістів Миколаєва у глибокий нокдаун. Оговтатися господарі поля так і не зуміли, а наприкінці поєдинку Бондаренко поставив крапку – 0-3. Якщо говорити о сьогоднішній грі, то десь в якихось моментах просто как бы, везіння відвернулося від нас. Это и первый пропущенный гол, и два момента, сразу же пропущенный гол в начале второго тайма, хотя после этого момента были у нас моменты, которые должны были реализовать, и результат был бы совсем другой. Тренер гостей перебував у гарному настрої. Понятно, что нам мы более сыгранная команда, мы в таком составе прошли весь трудный прошлый сезон. Ну да, и у нас было еще два поражения перед этим домашним. Мы очень мотивированы приехали сюда. У нас была только одна цель – победа. Ну и нам удалось реализовать контратаку. У турнірній таблиці «Миколаїв-2» перебуває на передостанній позиції з одним набраним очком. В наступному турі підопічні «Мазараті» зіграють з енергією на виїзді. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Цей сюжет завершує денний випуск телевізійних новин Миколаївщини, а наша інформаційна служба продовжує свою роботу вже о 19:00. Розповім набагато більше. Лишайтеся з нами.